miracle. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again, I tell my friends I'm feeling like you're coming, cause I feel the sun. Зразу буде. Добре є, добре є. Буду тебе знімати. Пора помогай. Хоп! Добро, добро. Yeah. Давай. Оп. Оп. Океан. Класс. А просто солнце естественно. Давай. Я сижу, а сирник миє ноги. Чи руки. Закінчили. Все, далі. Як тобі? Як тобі закат? Вау. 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 Ти якщо що це Бля, на пару слів. Викупив яму, щось закапував. А ти взагалі молодець, нині. Футбол зіграв, я вам... Обережніше з моїм городником, я його купив. Дякую. Треба не закривати, поки не побачив, що я відкрав. Він подивив на общак. Що таке знімаєш? Компромативний не знімати. Ти мене знімаєш? Так прикольно в кадрі виходить.
Ой, Рома, ти що там робиш? Рома! Що там увлекся дуже? Аж ногами заліз. Там ще поставлять. Да. I'm trying to live in the moment. We gotta live in the moment. Yeah. Well, we're just wasting time, fighting the inevitable. I can't do this anymore. We're just wasting time. So you better go. So you better go. I'm gonna miss you. Без язика. Давайте я з вами. Типа я ваш син. Це ще як вам вечір. Ти інтерв'ю береш? Так. Як вам закат? Температури такі падає. День бомба. Я вже чую прямо по собі, що температура падає, вже дуже холодно стає. Ми ще й в воді стоїмо. Закат. Нам подобається закат і нам ще більше подобається відкати. Ти не в Україні вже, відкати тут не проходять. В Америці. Мені дуже подобається. Запхай йому мікрофон в рот. Який в тебе ключі? Буде кадр, зараз буде кадр, дивіться, зараз буде. А ні, не буде. Це точно так. О, так класно йде. Перший раз знімаю, так що може класно. Мені треба око закривати ліво. Я не можу закрити. Раз, два. Передай привіт батькам. Світ твоїм батькам. Та не мої. Черепашки ніндзя. Скільки там було? Троє чи четверо? Все, кінець. Это що за анаконда? Ви готові зараз, щоб всі спали в салоні, а ви їхали 90-100? Я тільки до фрівею, далі я сотка, 10 і пішов, я не буду тому лишився. Ти ручником? Ну, да. Так. А мене ножний. Знаєш, а ножний як зажав, воно зажалося і все. А ще після того, Агнеса приїхала з ручнику, то ручник дихає. Агнеса, слухай, дзвонить, щось машина не їде, знаєш, вся приборка горить, все горить. Каже, що таке? Я кажу, та ручник зніми. А я при тому, я той ручник не ставив. Він каже, та ні, ручник знятий, їде, потім через дзвонить до мене знову. Та все одно машина не їде, все це. Кажу, брейк пише. Ага. Ні, це хороша історія, це хороша. На контент. Дякуємо вам. Наступний. Не, то не виконати. Останній кінець. Нині буде в Фейсбуці. No camera, папараці. Можна автограф? Охрана забирайте. Хто з них слухає? Рома згодом доїхав. Погнали. Кажи пока. Кажи пока. Пока.